обласному центрі попрощалися із військовослужбовцями, котрі загинули у боях з військовими Російської Федерації. Снився дім, але не могла туди потрапити. Історія жительки звільненого Херсона, яка знайшла прихисток у Хмельницькому. Перші в Україні. На Хмельниччині запрацювали фінські машини для автоматичної висадки лісів. 35-річний хмельничанин Артем Степанишин загинув на фронті 6 листопада, розповідає його подруга, волонтерка Тетяна Юзипчук. Він не був кадровим військовим, коли почалась велика війна, він приїхав в Україну, бо був за кордоном на роботі, і пішов захищати країну. За це йому велика честь. Він вчинив як справжній чоловік. Ми спілкувалися на Покрову, ми кожен день з ним переписувалися, коли в нього був зв'язок. Він підтримував нас всіх, мій чоловік також на фронті, постійно підтримував, казав, що все буде добре, ми обов'язково переможемо, і так і має бути. Житейське море, схвильоване бурі напасти бачачи. Любив мандрувати. Ми неодноразово з ним зустрічались в походах, разом зустрічали великою компанією в Карпатах Новий рік. З його дружиною, дитиною спілкувались. Дуже-дуже боляче і важко втрачати друзів, особливо таких молодих, яскравих. Христос – моя сила, Бог і Господь. Це жорстока війна. І кожен має пам'ятати, що ці хлопці і дівчата, які зараз віддають своє життя, це найбільше, що вони можуть зробити для цієї країни. В бліндажі попав осколок йому в голову. Цього ж дня в останню земну дорогу проводжали 33-річного старшого солдата Романа Омелечка. Яким він був, згадує сусід загиблого Віктор. Хороший хлопець, спокійний, ніколи не був конфліктний, поважав сім'ю, працював на базарі. Ой, Христе, душу раба Твого. Біль, смуток, сльози розривають серце. Мені дуже боляче, боляче передати. Ми дуже сумуємо всі класом, що з нас таке горе в класі. Покой, спаси нас, праведними раба Твоєю, сили його двора слих, як про це написано. Він пішов на війну десь 2 місяці назад. В п'ятницю подзвонили, мені сказали, подзвонила мені мама, сказала, що Роман загинув. Благословені си, Господи, навчи мене оправдань твоїх. Хочемо виразити і подяку батькам за такого сина, за героя, який загинув за нас, за наше мирне небо. Хай Бог посилає йому царство небесне. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 14 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 81 370 російських військових. Противник втратив 2848 танків та 5748 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1839 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню та 206 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1509 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер, автомобільної техніки та автоцистерн 4316 одиниць, спеціальної техніки 160 одиниць. За 264 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 399 крилатих ракет. Підемо бросати камішки. Пішли. У нас до Дніпра 50 метрів, то ми майже щодня ходили влітку на Дніпро, то камішки, то рибку ловити. Надія Круглікова розповідає, як проводили час з дітьми у рідному Херсоні. Цього року через окупацію міста російськими військами жінка змушена була покинути рідний дім ще у перші дні повномасштабної війни. За словами Надії, там залишилися батьки та домашні тварини. Туди, як тільки буде можливість поїхати, хоча б корму відвезти. Ми намагалися передати, але вони всі мішки з кормом висипали на землю. Нічого не можна було передати. Про звільнення рідного міста від російських військових, жінка каже, дізналася із соцмереж. Ми читали постійно кожну строчечку, як там новини.
в Одесяті вже писали, що в Херсоні ЗСУ. І ми чекали. До ранку чекали. Мрія додому повернутися. Рідні підтвердили телефоном, що місто звільнили, каже Надія. Вже в обід знову дотелефонувалася до неї. Вона каже, да, у нас вже свято. Всі радіють. Город просто ожив. Люди вже не так бояться виходити на вулиці, просто щоб побачити наших. Надія Круглікова спілкується з тими, хто залишився у Херсоні. Жінка каже, дехто вважає, що росіяни можуть мстити. Раді, але да, сьогодні вже спали поближче до підвалів або в підвалах. Сусіди вже, хто залишився, ви обрали найкращі підвали і підготували. За словами Надії, відступаючи з Херсона, російські військові грабували місто. А у сусідів вони просто пригнали фуру, вскрили вікна, гараж і все, що було, вивезли. Перевірили, чи не записали сусіди на телефони і поїхали. Зараз Надія Круглікова живе у Хмельницькому. Задля безпеки дітей до Херсона поки не повернеться, хоча мріє про це. Вирішили, що ми тут і поки що ми будемо ще тут. Тому що ще страшно додому. Тому Новий рік буде тут. Чесно, мені стільки разів снилося, що я біля дому, але не можу туди потрапити. То я навіть зараз не знаю, як це – потрапити додому. Надія каже, хоче побачити рідних. Перше, що це, я обійму маму, обійму батька. Я мріяла просто, що ми на Новий рік знову будемо всі разом. В цей день наша родина, де б хто не був, намагалася завжди на Новий рік повернутися додому. Про те, що б найперше хотіла зробити, коли повернеться додому, жінка розповідає. Бажання таке – помити вікна, бо скоро весна. Лютий закінчиться. Надія Круглікова каже, Хмельницький став для неї другим домом, але вона мріє повернутися до свого рідного міста, до Херсона. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Серію картин «Війна моїми очима» написав городоцький художник Руслан Малець. Одна із них – «Путін капут» – експонується в музеї Городка, решта – в музеях Полтави й Києва, розповідає автор. Ця картина, розповідає Руслан, передає його ставлення до війни в Україні та терористів, які вбивають українських дітей. Тема, каже, для нього важка, пов'язана зі смертями, сумом і болем. Не знаю, чи вона комусь може сподобатися і чи будуть прихильники. Звісно, що там зображений такий образ, що кожна людина і українець хотів бачити так, як зараз воно є на роботі. За його словами, на цій картині російський військовий корабель зображений у вигляді тюремної алюмінієвої миски, в якій слідом за кораблем у власній крові тоне президент країни-агресора. Тобто, щоб він так само пішов на дно, як і російський корабель. Написані картини на старих дерев'яних дошках, каже художник. Це є паркані дошки, вони вже їм більше 40 років. От, техніка виконання акрил, емаль. От, і в стилі сюрреалізм. Чи продовжить художник серію «Війна моїми очима», каже, поки не вирішив. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Мені подобається працювати з рослинами, це як мої маленькі дітки. Наталя Білецька – працівниця Хмельницького лісового селекційно-насіннєвого комплексу з вирощування сіянців із закритою кореневою системою, каже, роботу обрала за покликом серця. Тепер контролює процес народження сіянцю. Цей процес у нас починається із маленької насінинки. Ми збираємо шишку сушимо із спеціальної шишкосушильній камері. Потім отримуємо насіння, яке відкалібровується і поступає вже мим на лінію. На лінії відбувається наповнення спеціальних контейнерів торфосумішу. Туди автоматика відправляє насінину, поливає та підживлює її. За зміну робиться до 130 тисяч таких майбутніх саджанців. Наталя Білецька каже, денний показник механічної висадки насінини дорівнює місячній ручній висадці. Касети ми набивали вручну, це був довготривалий процес, тому що сіяли вручну, деякі були заглиблення неправильні, мали дуже великий експеримент з ґрунтами. Проростають сіянці на полі дорощування. Тут також все автоматизовано, зокрема полив і підживлення.
За якісним проростанням насінини слідкує інженер лісових культур Михайло Мартинов. Контролюємо на даному полі вологість ґрунту, є в нас спеціальне обладнання, яке ми визначаємо, і слідкуємо за тим, як проростають насіння і зростають в подальшому сіянці. Висадка сіянців відтепер також відбувається автоматично. Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства закупило дві фінські машини для висаджування сіянців із закритою кореневою системою, розповів начальник управління Петро Пишко. Працюють вони в Ізяславському і Шепетівському лісгоспах. Сьогодні не треба робити підготовки ґрунту. Дана машина сама робить, нагортаючи весь гумусний шар, робить такий горбик, в якому робиться лунка, де під'являється, значить, мікро-макроелементами, де вливається підживка, вставляється сінець, його запресовується і обробляється репілентом, для того, щоб звірі, які є в нас у лісі, його не поїдали. Уже випробував нову техніку оператор Ізяславського лісгоспу Олег Токарчук. Моя робота тільки поставити іменно машину в те положення, в якому вона має садити. Нажимається кнопочкою. Тут задається, в мене є моніторчик, задається програма, по якій працюю. Можна виставити глибину, на яку садити буде, тому що як сосна, дуб, воно по-різному садить. І далі кнопочка, і воно автоматично садить. За зміну оператор на машині може висадити 2 гектари лісу. Фінські машини для висаджування сіянців із закритою кореневою системою, за словами начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Петра Пишка, є кінцевою ланкою технологічного процесу висадки лісів. У майбутньому автопарк планують поповнити ще 8 такими спецмашинами. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Портрети 36 дітей, які не змогли виїхати з міст, поблизу яких ведуться бої, військова з Хмельницького Оксана Анодіна з позивним «Мама» представляє в холі кінотеатру «Мультиплекс». Тут діти з найскладнішого на сьогодні бахмутського напрямку, каже авторка світлин. Найстаршій дитині, зображеній на фото, 10 років. Не всі діти, не всі батьки погоджувалися, щоб показали їхніх дітей. Коли я розказувала, для чого ця фотосесія, коли збирали діток і так далі. На сьогоднішній день це самі сміливі батьки, самі сміливі діти. Відвідувач виставки Олександр Перов не стримує емоцій. З дружиною вони виїхали з Луганщини в перші дні повномасштабного вторгнення. Дивлячись на ці фотографії, на очах сльози. Було ще з 14 року, ми бачили очі цих дітей. Десь вони були в чомусь ущемлені, десь в чомусь вони пережили таке, що іншим не довелося цього пережити. Олександр Перов говорить, з новини, які зараз продовжує дізнаватись про Луганщину, нещодавно почув історію про дітей в окупації. Дітей возять школьним автобусом на навчання, возять їх і зараз. Так от директора школи окупованої Олексіївки винесли догану і зняли з роботи за те, що діти, коли їдуть додому, співають гімн. Діти, коли зараз їдуть з школи, співають український гімн. Відвідувачка виставки Оксана Мельник говорить, світлини дітей розкривають історію пережитої ними війни. Якщо взяти очі, то кожні очі вони говорять про той біль, який вони переживають. Але якщо взяти кольорові світлини, є діти, які намагаються передати, що вони щасливі і що вони відчувають якусь підтримку і любов, і турботу. Розкрити емоції дітей на фото було складно, каже Оксана Анодіна. Нам приходилося їх і лоскотати, і бавитися з ними, там, і сміятися, щось розказувати цікаве. Під час фотовиставки, яка буде експонуватись в кінотеатрі до 19 листопада, буде проводитись збір коштів на подарунки дітям прифронтової зони до Дня Святого Миколая, говорить Оксана Анодіна. Окрім світлин, там також будуть розміщені поіменні списки дітей, які залишились в населених пунктах Бахмутського напрямку. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.